5 років тому Олег, приватний підприємець, реалізував свою дитячу мрію. Придбав свій перший мотоцикл. Нині в його гаражі кілька байків. Ось цей придбав 2 роки тому. За цей час на спідометрі вже 30 тисяч кілометрів пробігу. Гібралтар, Португалія, Кабо-де-Рока. Много не. Була поїздка не просто в Португалії, а по всій Європі. Через Німеччину, там нас є друзі, які нас зустріли. Ми декілька днів там їздили. Потім звідти поїхали на Гібралтар, потім вже на Португалію, теж нас там зустрічали. Ну майже місяць, грубо говоря, 10 тисяч кілометрів. Віталій – економіст. Свій перший байк купив тільки минулого року. Поки дальніх поїздок немає, однак плани шалені. Ми тільки по місту каталися, да. У нас це був перший сезон. Побачимо за зиму. Щось собі, як це каже, придумаємо і поїдемо. Мотоциклісти Закарпаття зібралися цими вихідними, аби закрити цьогорічний байкерський сезон. Колоною рушили центральними вулицями міста. Громадської організації мотоциклістів Закарпаття розповідає, в області мотоциклістів чимало, і всіх їх об'єднує одне. Це свобода, в першу чергу. Це людина, яка повсякденно в неї насичений робочий день, графік у неї такий, як кажуть, стислий, і немає ніякого розвитку, немає нічого інтересного. Сідаючи на мотоцикл, ти трошечки відходиш від тих буденних справ, відчуття свободи, відчуття драйву, адреналіну. А от пані добре знає, що таки бути дружиною байкера. Її чоловік вже 26 років за кермом цього Харлея. Спочатку хобі коханого дратувало, але згодом жінка зняла підбори, купила спецодяг, берце і сіла на мотоцикл разом з чоловіком. З ностальгією розповідає, як провели цьогорічний сезон. Чесно кажучи, от на такому байк класно. Не страшно? Ні. Не боїтеся, що? Ні, абсолютно. А от Тетяна сама опанувала їзду на мотоциклі і вже другий рік катається на своєму залізному куні. Це хобі моє. Це хобі, навіть не знаю, мабуть, не вистачає якогось адреналіну, не вистачає драйву якогось. Ось я придумала собі таке заняття. Перегони, трюки на байках, смаколики, показові виступи на автомобілях. З нагоди закриття байкери організували справжнє свято для ужгородців. Мотоциклісти сподіваються, що наступного року байкерський сезон буде ще насиченішим. І вже планують нові захоплюючі поїздки. Музика.